Під звуки оркестру відвідувачі спершу потрапляють у приміщення, де виставлені роботи учня Пінзеля Антона Осинського та скульптури, що, ймовірно, йому належать, а ще картини, близькі за тематикою до робіт Пінзеля. Далі – власне зала Пінзеля. Раніше його роботи в Тернопільському обласному краєзнавчому музеї експонували серед чималої кількості інших експонатів у розділі «Культура краю 17-го, початок 19-го століття». Тепер окрема нова експозиція, стрічку відкриття якої символічно перерізає влада та меценат, за допомогою якого нова експозиція створена. У нововідкритій залі Пінзеля стійкий запах щойно висохлої фарби і спекотно від чималої кількості учасників урочистостей. Все це, каже директор музею, поправлять. Необхідне обладнання музей має, а без меценатів, стверджують, такої зали у краєзнавчому музеї не було б. Це, звичайно, вагомо, тому що, враховуючи наші бюджетні статки, тобто моя бюджетна організація, оскільки немає можливості профінансувати за рахунок держави, то добре, що влада і бізнес знайшли порозуміння і в такий спосіб вкладе гроші. Звичайно, ці гроші будуть оприходовані, скажімо, людьми, які будуть відвідувати нашу залу, і студентська, і учнівська молодь, і, звичайно, пересічні громадяни, які милуватимуться. Це тільки початок, ми будемо співпрацювати для того, щоб створити належні умови для відвідувачів, щоб створити належні умови для зберігання цих робіт, і як в плані температури, так і в плані вологості. Аби пропагувати Пінзеля можна було якнайкраще, залу ще дороблятимуть. Та вже зараз там можна показувати фільми про нього. Що ще можна зробити, музейники ідеї мають. Зал потрібен. Зараз ми будемо працювати. Звичайно, що ми сьогодні є в залі, він більш виглядає святково, але би хотілося доповнити його новими матеріалами. Я зазвичай бачу матеріали, це, зокрема, фрагменти тих іконостасів, вівтарів, де були ці роботи. Тому що ми маємо світлини 30-х років, де є роботи із Бучицького костелу, із Покровської церкви, ще в тому середовищі, в якому автори їх показали нам, так? Зараз би хотілося, щоб ці світлини ми розмістили в тому залі. Голова ж облдержадміністрації під час відкриття зали Пінзеля у Тернопільському обласному краєзнавчому музеї висловив ідею зібрати тут твори Пінзеля зі всієї Тернопільщини. Є роботи в нашому краї, це в Бучицькому районі. Звичайно, було бажано, ми будемо все робити для того, щоб вони могли б тут бути представлені, тут в нас, в нашому обласному краєзнавчому музеї. Є ще одна робота, ще в одному з музеїв тут у нас, в Тернополі. Я думаю, що ми будемо теж вести з ними дружні перемовини з тим, щоб обмінятися якимось іншими, чи це будуть картини, з якими вони сьогодні. Це художній музей у нас, так називається, правильно? Картини, які вони сьогодні зацікавились з наших архівів, з цього музею. З тим, щоб роботу Пінзеля, щоб зібрати тут їх так компактно, тут в нас, тут в цій залі.